Розкидані уламки машин впереміж з частинами людських тіл. Неймовірно кривава аварія сталася у Києві. «Шевроле» чомусь опинився на зустрічній смузі та зачепив «Шкоду». Від удару авто порушника буквально розірвало на шматки, які порозліталися аж на десятки метрів. Всередині в цей час були четверо людей. Всі вони після зіткнення опинилися у повітрі, а приземлились вже мертвими. Уявіть цей жах. Із купи металобрухту довелося вирізати відірвану ногу. Водія та пасажира іншого легковика у тяжкому стані відвезли до лікарні. І жертв у цій моторошній аварії могло бути більше. Ще одна жінка дивом встигла вчасно вивернути кермо, і летючі шмати заліза тільки здерли фарбу з її машини. Я услышала удар, дуже сильний удар, і побачила, що в повітрі летять два предмети на мене. Це жінка і полмашини. Вирізати понівечені тіла з потрощених автівок довелося сьогодні рятувальникам на Рівненщині. Близько 7 ранку в селі Колодинці на порожній дорозі зіткнулися «Фольксваген» та «Форд». Подейкують, що хтось із водіїв задрімав за кермом. Після карколомного зіткнення один розбитий легковик вилетів на узбіччя, інший перекрив трасу. Обидва водії загинули миттєво. 9 надзвичайників розрізали залізо на частини, знімали дахи з машин, аби дістатися ще живих пасажирів. Ще 2 пасажирів легковика «Фольксваген» доставлені до лікарні, госпіталізовані. Не менш моторошна аварія, що забрала життя 2 людей, сталася на околиці Дніпра. Позашляховик злетів з дороги та протаранив пішоходів. Жінку та 2 її синів, які спокійно йшли узбіччям. Один чоловік встиг відскочити, а от його старенька мати та 40-річний брат потрапили просто під колеса і загинули. Постраждали і пасажири шаленого джипа. Водій їхав з родиною. Однорічного малюка дружина не втримала на руках і дитину забрали в лікарню. Свій вбивчий маневр чоловік пояснив тим, що просто заснув за кермом. Водій на даний час затриманий в порядку статті 208. Відкрито кримінальне провадження. Попередній водій тверезий, однак ми чекаємо на експертизу. А у столиці подорож на весілля закінчилася трагедією. Молода дівчина поспішала на святкування на таксі. Аж раптом у легковик ззаду на шаленій швидкості врізався «Фольксваген», який після цього вилетів на парковку ресторану і ще й там розбив 2 порожні іномарки. Та найбільше дісталося машині таксі. Багажник буквально склався аж до середини лануса і міцно затис пасажирку. Дівчину витягли живою. Близько 10 хвилин вона ще дихала. Від отриманих травм до приїзду швидкої бідолашна загинула. Медики забрали до лікарні обох водіїв. Чому сталося зіткнення і хто саме винен, з'ясовують слідчі.